Надія Куприянівна зустріла нас із сльозами на очах. Вже два дні жінка та її родина живуть без електрики. Вчора в 9 часов утра був сильний вітер, оборвало провод. Відсутня електрика, не буде й води. Сім'я качала її з-під землі електронасосом. Немає у будинку й тепла, бо не можна вімкнути вентилятор, без якого вугільна піч працювати не хоче. Мова не йде ані про прання, ані про прасування, ані про збереження продуктів. Усі харчові припаси, що господиня придбала до Великодня, тепер псуються, бо не працює й холодильник. Надія Куприянівна каже, що із своєю бідою зверталась у різні інстанції. Та поки енергетики, тільки прибрали електродріт. В Лео обратились. Цілий день не могла дозвонитися, там ніхто не брав трубку або була зайнята. Дозвонилась вже після 2 часов. Позвонила, говорю, провод лежить на землі, ви що ти думаєте, не дай Бог, кого-то вб'є током. Тому що і діти, ну, на землі лежали. Вони приїхали вже вечором і убрали провод. Сьогодні утром дзвоню, говорить, ми провод обезвредили, убрали і все. Я говорю, ну, коли ви нам зробите світ? Бригада, багато заказів, і неізвісно, коли буде. Заказ прийнят. І все. І більше нічого. У РЕМі підтвердили, що про аварію знають, та поки зарадити не можуть. Мовляв, викликів через погоду забагато. Та диспетчер пообіцяли, що ремонтна бригада з'явиться на Львівській найпізніше завтра. Тож маємо надію, що Надія Куприянівна із родиною не буде коротати вечори у пітьмах із свічкою у 21-му сторіччі. Вікторія Кряд, Юлія Чечуліна. Новини. Телеканал «Луч».